На Миколаївщині затримали двох паліїв, яких підозрюють у масштабній лісовій пожежі. Протягом доби рятувальники гасили вогонь, що охопив сотню гектарів. Поліцейські встановили причетних до підпалу. Це раніше засуджений молодик та його товариш. Хлопці святкували день народження на природі. Прибране сміття вирішили спалити. Тепер їм загрожує до 10 років позбавлення волі.